У Дніпрі триває проект «Життя на нулі». І в його рамках щойно показали документальну стрічку «Паралелі». Це фільм про дві реальності в межах однієї держави. Іван, житель Красноармійська, за власним покликом пішов на війну. Андрій – мешканець Дніпра, який живе в мирному світі і має свою точку зору як про війну, так і про відносини України та Росії. Мета – не показати, що чиїсь погляди більш важливі чи є паралельними, а донести до глядача різноманіття думок саме в гострий період. Робота над стрічкою тривала близько півроку, багато часу зайняли пошуки героїв та підготовка до зйомок в зоні АТО. Багато матеріалів з архіву військових. Дуальність світу розкривається під час резонансних подій. Такою є неоголошена війна на сході України. Не секрет, що кожен житель України має власну думку з приводу конфлікту. Хтось іде захищати країну зі зброєю, хтось допомагає в тилу, а хтось ігнорує конфлікт. Саме думки різних людей з приводу війни є основою фільму «Паралелі». Стрічку показали в рамках проєкту «Життя на нулі» в історичному музеї імені Яворницького. Студія «12-й кадр» закінчила «Паралелі» ще півтора роки тому. Але актуальність поставлені питання не втрачають, адже збройний конфлікт триває, як і ментальний конфлікт. Цей фільм – четверта робота команди на тему війни. Я хочу, что это закончится. Страшное время. Ідея виникла, коли ми показували фільм «Іловайськ. Лицарі неба» за кордоном, в Португалії та в Іспанії. Ось там підходили люди, дякували, казали, ви знаєте, дякуємо, що ви доносите до нас цю правду про вашу війну, бо ми тут нічого не знаємо. Європа живе з зачиненими очима. І тоді, знаєте, ми подумали, а не тільки Європа, а в нас наша країна, і, мабуть, наше місто, яке знаходиться в 200 кілометрів від лінії зіткнення, вона теж живе з закритими очима. У нас дуже багато людей, які нічого не знають про цю війну і нічого не хочуть знати. І ось виникла така ідея показати ці дві паралельні реальності, два паралельні світи. В кожної реальності своє обличчя. Іван до війни мешкав у Красноармійську, але з початком бойових дій з власної волі пішов на фронт. Андрій – дніпрянин, який співчуває сучасному стану країни, але має власну думку щодо збройного конфлікту. Це натуральна братоубійственна війна. Більшість людей згодна, що це народна громадянська війна. Просто от тут стара Югославія, приблизно. Автори та учасники фільму підкреслюють, мета стрічки – не показати правильність того чи іншого світогляду, а дати людині можливість обрати власну реакцію на події навколо. Цей фільм, він дуже важливий для нашого соціуму, для нас, людей, українців, патріотів нашої землі, і дуже важливий для дискусій, дуже важливий в плані такого камня преткновення, через який буде народжуватися дуже багато думок. А ці думки будуть породжувати, ну, не через муки, істину, будуть народжувати істину. Треба проговорювати, треба з молоддю спілкуватися на ці теми, не просто показувати стрічки, а ще говорити з ними, спілкуватися. Ми вважаємо, що це важливо. Поговорили з глядачами одразу після показу. Тот, говорить, не мужчина, дослівно. А Іван, якщо не помиляюсь, говорив, хтось пише вірші, це ви говорили, так? Хтось гарно знімає фільми, а хтось вміє захищати. Тобто, ну от дві, знову ж таки, дві позиції, тут дуже часто ми це бачимо. Мне очень понравилось то, что фильм о параллелях, то есть о том человеке, который воюет, и о том человеке, который находится на земле, где войны не происходит. Интересно то, что представлены обе их идеологии не как полярные, то есть он плохой, он хороший, а как, в принципе, они оба в своем мире правы. Очень много тем для обсуждения, и сейчас все обсуждать не получится, их слишком много. Фильм заставил подумать. То слово «Война и мир», возможно, об этом говорит, что
мир не поймет войну, война не поймет мир, но это не означает, что один из них плохой, а другой хороший. Это просто два разных мира.